пункти незламності цілодобово працюватимуть лише у Нікополі. Місто й досі під постійними ворожими обстрілами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більшість прихистків, а їх понад 400, поки закриють. Деякі функціонуватимуть за графіком. ВОВА зазначили, зараз немає гострої потреби в пунктах незламності, як було восени. Наслідки ракетних ударів по енергооб'єктах України мінімізували і збалансували систему. Та й зимові морози відступили. В районних військових адміністраціях, міськрадах, старостатах вони будуть працювати в робочі часи саме відповідних цих органів влади. Нікополь буде працювати цілодобово, все одно пункт незламності. Всі решта пунктів незламності будуть, скажімо так, законсервовані, але у випадку якогось нештатної ситуації ми знову зможемо запустити в повному обсязі всю мережу.